Україна. Я писав на книжці «Страни міра». Там, де знизу пише по маленьких буквах, то є Україна. Там, де пшениця і зверху небо. Прапор, герб, гімн. Україна стала незалежною 26 років тому назад. День Незалежності – це свято. Тому у садочках та школах приділяють особливу увагу патріотичному вихованню дітей. Щоб вони дійсно були такими гідними українцями, щоб вони були справедливими. У нас є традиція на перший, на останній дзвіночок, ми всі приходимо у національному вбранні. Жителі Воловеччини вважають День Незалежності святом. І святом я радію, що ми маємо День Незалежності України, і то мені дідове в почоті. Навіть я дуже радію, бо Бог дав, щоб був мир. Незалежна є. Правильно? Незалежна від нікого. Настояще свято, так, українське свято. Правильно? Українське свято. Як в кожній державі має бути свято. Жителі кожного куточку України, в тому числі Гірського Воловецького району, хочуть бачити свій край процвітаючим. Україна має бути вільна, свободна, вільна, багата. Ну, розквітаю, що? Щоб усі не нуждалися в ні в чому. Розвиненою європейською державою, щоб люди відчували себе вільними у нашій державі, не боялися завтрашнього дня, щоб молодь, яка закінчує навчальні заклади, отримувала роботу і менше їхало їх за кордон у пошуках роботи, тому що розпадаються сім'ї, тому що немає стабільності у родинах, коли немає роботи. Звичайно, успішною, звичайно, багатою, звичайно, щоб населення жило в добробуті, не виїжджало за кордон. Сьогодні до нас приїжджають і англічани, і поляки, сьогодні до нас приїжджають французи. Ми цікаві для людей, нашу державу відкривають. У святковий день не обійшлося і без теплих слів та привітань усім українцям. Я хочу, щоб Україна процвітала, щоб вона була дійсності незалежна, щоб ми спокійно йшли на роботу, щоб основне миру я бажаю.